Випускниця філологічного факультету, яка немало років працювала з людьми з інвалідністю, а нині – адміністратор медичного центру. Сьогоднішня розповідь про Крістіну Балох. Продовжуємо розповідати про успішні історії працевлаштування людей з інвалідністю в межах адвокаційної кампанії «Кожна людина цінна». Хворію на цукровий діабет, інсулінозалежна форма з 6 років. Тобто вже 31 рік у мене стаж діабету, у мене третя група інвалідності. Я при співбесіді завжди наголошую, що в мене є така особливість, скажімо так, тому що бувають різні моменти, коли там може стати погано, чи потрібна мені допомога сторонньої людини, коли особливо в мене низький рівень цукру, то я завжди попереджаю, я ні від кого не приховую. Тобто, але ніколи не було такого предвзятого ставлення, що через цукровий діабет інвалідність не брали на роботу. А працювала Крістіна багато де. На п'ятий курс я вирішила піти на заочну форму навчання. Соціальним педагогом працювала із молоддю з інвалідністю з 14 років, тобто з людьми, які хотіли з інвалідністю, які хотіли пройти навчання уже після закінчення школи. Я підшуковувала для них різні медичні центри, різні університети, де б вони могли навчатися. І це була моя основна робота 8 років. Далі в робочій кар'єрі з'явився табір у Криму. Тільки через виснажливість роботи та з урахуванням показників здоров'я там Крістіна довго працювати не змогла. Майже добу повинна була бути на ногах, працювати з дітками. І я там витримала тільки 3 місяці, мусила звільнитися і повернутися додому. Але на цьому різноманітність місць працевлаштування не завершилась. Була і адміністратором ресторану, і адміністратором студії нарощення вій і оформлення брів. А 4 роки тому звернула увагу на оголошення, де роботодавці шукали адміністратора медичного центру. Пройшла співбесіду. Нині тут і трудиться. Працюю в основному 6 днів на тиждень. З понеділка до п'ятниці з 9 до 19, в суботу з 10 до 14. Це є адміністративна робота, тобто прийом пацієнтів, розрахунок пацієнтів, запис пацієнтів. Можливо, є різні ситуації, коли потрібно перенести запис, підібрати час, щоб пішов запис за записом, щоб пацієнту було зручно. Ну і інша адміністративна така робота. Можу вам запропонувати четвер, 11 година і 14 година. У закладі кажуть, до працівників з інвалідністю, видимою чи ні, абсолютно немає упереджень. До всіх ставляться однаково. Такі люди не хочуть, щоб на них більше увагу звертали, а вони хочуть бути, як і всі решти, які ходять на роботу, отримують зарплату, їх беруть на роботу, і вони живуть своє життя. Ми звертаємо увагу на те, наскільки людина компетентна у своїй роботі, відповідальна. От на прикладі нашої Христинки, вона якоїсь видимої інвалідності, патології немає, але вона дуже відповідальна. Звичайно, якщо вона себе погано почуває, то її і будь-якого іншого працівника ми відпустимо додому по стану її здоров'я. Звичайно, є така інколи втома. Буває таке, що коли в мене падає цукор, це дуже поганий стан, чесно вам скажу, тому що ти втрачаєш орієнтацію, але завжди мої колеги мене підтримують, вони всі біжать з цукерками, з соком, з чаєм з цукром, щоб допомогти мені. Залишатися продуктивною найдужче допомагає усмішка, за якою величезний оптимістичний світ. Я така оптимістка по житті, скажімо так. Мене дуже сильно мотивують і підтримують мої друзі. Тому що в мене дуже багато друзів залишилося із моєї першої роботи. Це люди з інвалідністю, молодь з інвалідністю. І
коли бувають такі моменти, що в мене десь там я засумую чи ще щось, я завжди знаю, з ким мені поспілкуватися, щоб мені сказали: «Крістіна, візьми себе в руки і працюй». Покращення умов, працевлаштування та самозайнятість молодих людей – серед пріоритетних напрямків роботи Ужгородської молодіжної ради, яка й реалізовує адвокаційну кампанію «Кожна людина цінна» у співпраці із членською організацією «Кольпінг Закарпаття» та обласною універсальною науковою бібліотекою імені Федора Потушняка. Ініціатива не обмежується кількома історіями успішного працевлаштування. Так само ми працюємо над оновленням діючих можливостей для молодих людей з інвалідністю, зокрема, запровадження у більш широкий загал такої можливості, як соціальний супровід на робочому місці, який би допомагав створювати більш комфортні умови для молодої людини з різною формою з інвалідністю при роботі і, звичайно, в пошуці роботи, а роботодавцю знаходити гідних, якісних працівників і працівниць за допомогою, зокрема, і підтримки держави, тому що центр зайнятості, зокрема, має такі можливості, проте, однак, не всі про них знають. Крістіна має кілька порад для батьків, у яких є діти з інвалідністю. Буває таке, що батьки, навіть не хочучи цього, вони дуже опікають дитину. Цього не потрібно робити. Потрібно дитину відпустити у вільне плавання, скажімо так, щоб дитина жила своїм життям. Не забороняти поступати в університет, не забороняти працювати. Якщо ти не зможеш працювати, ти завжди можеш знайти іншу роботу. А ще є рекомендації для роботодавців. Є різні типи захворювань, є різні види інвалідності. І в першу чергу потрібно, як індивідуальний підхід, трошки звернути увагу на особливості людини. Можливо, комусь треба нижчий стіл навіть, можливо, комусь треба більше світла. Це все можна зробити, просто щоб була повага і хороше ставлення.